до вітчизни, зустрічаю спокуси і злий буревій, томи душу мою, схиливши коліна, молитві до Бога, у відповідь чую той голос святий. Ти йди за мною, не падай у вічай, сповляй на Голгофу і далі йди. Я все приніс там, щоб дати прощення, щоб дати спасіння твоєї душі. Я все приніс там, щоб дати спасіння твоєї душі. Штормить і бушує той море життєве, і хвилі так часто кривають мене. То голос той ніжний Ісуса я чую, життєві звучить до мене. А ти йди за мною, не падай у вічай, сповляй на Голгофу і далі йди. Я все приніс там, щоб дати прощення, щоб дати спасіння прощення, щоб дати спасіння твоєї душі. Ось скоро настане час незабаром, прийде.